що, газ зараз скоріше за... Зняти? Так. Значить, відповідно, якщо зараз нас будуть зносити, очевидно, що це по нашу душу приїхала беркутня. Побоять. Значить, ситуація наступна. В бійки з ними ми не вступаємо. Значить, жінок в центр, чоловіків по периметру. Намагаємося їм пояснити, що це наше майно, без рішення суду вони не мають права його забирати. А знову ж таки, ну, тримаємо периметр, відтісняють. Якщо когось затримують, а знову ж таки, треба чітко зрозуміти, або ми його втримуємо, але міліцію не б'ємо. На провокації не піддаємося. Так, міліцію не б'ємо, погони не зриваємо. Міліція з народу. Міліція з народу. Міліція з народу. Я б їх перестріляв половину. Значить, якщо забирають просто намет, то якраз він на місці. Так, якраз він на місці, що ми довго не це. Тоді я пропоную. Дозвольте, Олена секретар, добрий день. Тому ми вам пропонуємо офіційно 10 хвилин даємо часу для того, щоб ви ліквідували порушення благоустрою. Порушення законодавства. В разі. Я перепрошую, як вас звати? Протягом 10 хвилин. Це як дав бандит указання, що не приберете. Ми будемо діяти згідно чинного законодавства. У нас є конституція прямої дії. Ми маємо право на мирну вам громадську акцію. Зрозуміли, ви зрозуміли мову сказали. А ми Януковичу дали місяць випустити Юлю. Я вам попередив 10 хвилин. Ви не пояснили. Ви хто такі? Ви документи не показали. Не ліквідовуємо, ми діємо згідно законодавства. Добре, ви порушуєте чинне законодавство, ви не представили, господа бандити. Хай дій. Ладно, перемог.